Харкові підпалили майстерню авторів емблеми «Червоні маки», яку придумали до свят примирення і перемоги. Студія міститься в середмісті неподалік консульства Росії. Тут, в квартирі на першому поверсі, дизайнери, кажуть, часто лишалися на ніч, коли мали багато роботи. Вчора, розповідає співзасновниця закладу, пішла додому раніше, але залишила в приміщенні світло. Тож нападники були певні, що всередині хтось є. Розбили цегляне вікно і вкинули пляшку із чимось займисне. Він залетів внутрь і лежав просто присипаний горой стекла. Я не знаю, чому він не згорів. Це якийсь керосин і трикотажна футболка, судя по всьому. Мы можем сразу говорить, что это все-таки поджог. Легко воспламеняющаяся жидкость. Это или ацетон, или бензин. Харківська 3DZ-студія відома своєю принциповою позицією. Дизайнери ніколи не співпрацювали з політичними партіями і політиками. Їхні логотипи можна побачити в усьому світі. Здебільшого це культурні або соціальні проекти. Наприклад, ось ці постери. А їхня торішня розробка стала національним символом. Червоний мак і гасло «Ніколи знову». Комерційних чи особистих конфліктів дизайнери, кажуть, не мали. Отож, підпал пов'язують зі своєю роботою. Це були угрозы, которые мы, наша студия, я и Сергей Мишакин, никогда не воспринимали их всерьез, потому что всегда, вы знаете, найдется куча как бы злых языков. Ненормально, когда коктейли Молотова попадают в жилые вообще-то дома людей.